У нас діти підуть до школи і до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. А зараз благодарні потомки посносили на Україні пам'ятники Леніну. Це у них декомунізація називається. Ви хочете декомунізації? Ну що ж, нас це вполне устраює. Но не нужно, що називається, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация. Было принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Хотя бы пары слов, а не долгий вечер, а не долгий вечер, скоро станет ночью темною без снов, снов, снов.
87.